У Грузевиці завдяки зміні підходів до розподілу фінансових потоків з'явилися кошти на капітальний ремонт вуличного освітлення. Адже бюджет розвитку села лише по надходженнях від акцизу в 10 разів перевищив прогнозовані показники. Раніше ці гроші оминали сільську скарбницю. Тепер же у Грузевиці з'явилася й можливість для швидшого зведення прибудови до місцевої школи. При цьому левова частка фінансів надійшла з області та району. Ми мали робити добудову до школи, добудову, яка включає в себе санітарно-технічний вузол, тобто туалети внутрішні та кухню зі столовою для дітей. Вартість проекту на той час складала серйозні гроші, трошки більше 3 мільйонів гривень. Ну, але ж ви самі знаєте потім, які пішли події, і на тому проект прийшлось призупинити. На сьогоднішній день завдяки депутатам районної ради і їхнім сприянням і клопотанням перед обласною радою та губернатором виділено коштів на нашу школу в сумі 2,5 мільйона гривень. Районна рада виділила 250 тисяч з районного бюджету коштів на добудову. Ну, будемо надіятися про співпрацю. Якщо буде необхідність наших, ми також можемо прийняти участь і виділити суму грошей, скажімо, 1200-300. У селі Пирогівці Хмельницького району більш ніж півстолітній будинок культури теж дочекався, коли його нарешті відремонтують. Сільські депутати не кивали на облачрайон, а шукали гроші в себе. Зробили власним коштом проектну документацію, знайшли 200 тисяч у місцевому бюджеті розвитку. На цьому етапі долучилася до фінансування і районна рада. Десь 2 роки назад у нас поїхала та сторона, балки прогнили і поїхала криша, і нам необхідно було робити капітальний ремонт даху і горішнього перекриття. Над самою сценою теж там протікало дах, і на сцені було мокро і так далі. Нам треба було робити капітальний ремонт цього приміщення. Кошти у нас в цьому році ми виділили з бюджету розвитку, залишок, який у нас залишився, 201 тисяча. Решту грошей звертався і голова сільської ради Чернюк Володимир Анатолійович, і Хмельницької районної ради, і обласну. Нас почули, нам виділили кошти 435 тисяч гривень за рахунок субвенції з Хмельницького районного бюджету. Почали самі працювати, у нас працює бригада, вже виконано роботу понад 80%, кришу закінчують крити. І ще залишилося нам всередині над сценою зробити. Матеріали всі є, все закуплено. Зміна підходів до формування місцевих бюджетів дає можливість сільській громаді не лише мріяти про покращення, а й активно впроваджувати задумане в життя. Разом з тим, бюджет розвитку району не має достатньо коштів для того, аби вирішити всі більші чи менші проблеми своїх сіл. Тому в першу чергу допомагає тим, хто сам розпочав роботи, знайшов ресурси та самотужки намагається вирішувати свої проблеми.